До нового року які можемо зробити прогнози? Ну, я думаю, что до Нового года будет плавное все-таки подорожание основной массы продуктов с темпами там где-то 2-3% в месяц. Що порадите, коли скуплятися на новорічний стіл? Сьогодні чи, можливо, за тиждень до свята? Ну, я думаю, що все-таки на стіл краще більш-менш свіжі продукти ложити.